Продовжую цикл відео, у яких просто коротко розповідаю, що означають різного роду абревіатури, з якими ви можете зіткнутися у FPV-хобі. Мінімум технічних деталей, просто коротко про головне. У попередніх відео ми говорили про послідовні інтерфейси, які часто використовуються у дронах, а також про способи зв'язку приймача з польотником. Сьогодні ж розглянемо інші абревіатури, з якими ви можете зіткнутися то, там, то, тут. Загалом це будуть дві групи. Абревіатури, які трапляться вам у контексті прошивки пристроїв, та абревіатури, які трапляться у контексті комунікації пристроїв. Звучить трохи заплутано, але зараз буде зрозуміліше, сподіваюся. Почнемо з прошивки. DFU або Device Firmware Update. Коли ви намагаєтеся прошити якийсь пристрій, наприклад, польотник чи приймач, то його потрібно перевести у DFU mode. Основним компонентом більшості сучасних пристроїв є мікроконтролер. Розумний пристрій, поведінка якого задається спеціальною програмою всередині. У DFU режимі мікроконтролер може приймати нову прошивку через USB або інший інтерфейс. Простіше кажучи, ми переводимо мікроконтролер у стан, в якому ним керує вже не вбудована у його пам'ять програма, а зовнішній пристрій, наприклад, комп'ютер. FTDI – Future Technology Devices International. Іноді для того, аби прошити мікроконтролер, недостатньо просто під'єднати його через USB. Наприклад, тому, що деякі пристрої не мають вбудованого USB, а тільки, наприклад, UART. Компанія Future Technology Devices International виробляє мікросхеми та пристрої для конвертації USB в різні послідовні інтерфейси, і її продукція настільки популярна, що скорочена назва компанії FTDI – це фактично синонім для таких пристроїв. Гарним прикладом того, що називають FTDI, є Express LRS Recovery Dongle, який дозволяє відновити вбитий неправильною прошивкою приймач ALRS. Transistor-Transistor Logic TTL. Взагалі, призначення TTL-конверторів – це зміна рівня напруги. Справа у тому, що різні цифрові пристрої можуть мати різні значення напруги, якими кодується логічний 0 та логічна 1. Найбільш типовий приклад – це напруги 5,3 вольт. TTL-конвертер повинен, наприклад, забезпечити пониження напруги з 5 вольт на виході вашого USB-порта до потрібних для програмування мікроконтролера 3,3 вольт. Але зазвичай FTDI-конвертер та TTL-конвертер означають те ж саме. Пристрої для перетворення USB в UART для програмування мікроконтролера. Тепер просто комунікація. GPIO – General Purpose Input Output. Як я казав, мікроконтролер – це розумний пристрій. Тож не дивно, що якісь із його виводів можна налаштувати працювати таким чином, як нам потрібно. Ці виводи називаються виводами загального призначення – General Purpose Pins. У відео про кастомний ELRS на частоті 433 МГц є схема мікроконтролера ESP32. Ви можете побачити, що більшість виводів цього контролера мають позначення GPIO, що означає, що ми можемо запрограмувати цей контролер, працювати з ними потрібним нам чином. Польотні контролери для FPV-дронів зазвичай не мають функціоналу GPIO, бо вони заточені під вузькоспеціалізовані задачі. Але більш просунуті контролери, наприклад PixHawk, дозволяють використовувати окремі їх порти на ваш розсуд. Щоправда, для цього потрібне відповідне програмне забезпечення, наприклад, ArduPilot, MSP, Multi-Way Serial Protocol. З цією абревіатурою ви могли стикатися, коли налаштовували порти у Betaflight Configurator. Це цифровий протокол, який використовується для передачі телеметрії та обміну даними з різними сенсорами типу GPS, LIDAR, сенсорів Optical Flow Stabilization тощо. Зокрема, через MSP може працювати керування відеопередавачем та деякі чіпи OSD, RSSI, Receive Signal Strength Indicator. І остання на сьогодні абревіатура стосується не комунікації польотного контролера з якимись пристроями, а радіокомунікації між передавачем на пульті та приймачем на дроні. RSSI – це індикатор сили прийнятого сигналу, який показує рівень сигналу між передавачем і приймачем. За значенням RSSI можна судити про відстань, на якій знаходиться від вас дрон, але дуже приблизно. Для правильної оцінки ситуації і розуміння ризиків втратити зв'язок з дроном потрібно стежити за ще одним показником – Link Quality, LQ. Але це вже зовсім інша історія.